Тернополянин Антон Реклуш про акцію «Книжка у пошуку читача» не знав. Каже, йшов бульваром Шевченка, побачив виставку книг і зупинився. Про захід не знав, йшов снідати і побачив. Взяв книжечки, одна книжка «Невідомий Тернопіль». Хочеться більше знати про Тернопіль і взагалі таку книжку варто мати. У мене щось є про Тернопіль, але не впевнений, наскільки вона інформативна. Тому взяв, щоб більше знати, можна було там і друзям, і знайомим сказати. Зараз багато приїжджають в Тернопіль, цікавляться. Не хочеться бути, щоб було соромно. Читачка універсальної наукової бібліотеки Зоя Габрик розповідає, зараз у книгозбірнях змінився підхід до відвідувачів. Радію за те, що наші бібліотекарі, вони по-новому зараз підходять до читача. Різні такі акції, флешмоби роблять. І я думаю, що це якраз зараз сьогодні потрібно, тому що кожній людині книжка від святого письма до просто любовних пригод, вона допомагає в цьому житті. Дмитро Штокало щороку долучається до акції «Книжки у пошуку читача». Книга в моєму житті відіграє ключову роль, оскільки вона є духовним еліксиром, оскільки за допомогою її може пізнати щось нове. Доведено такий факт, бо багаті люди багато читають, вони були розумні. І книга – це як двері в інший світ. Людина, яка багато читає, вона розумна і просунута не тільки в інтелектуальному плані, а ще в інших аспектах, особистому житті, діловому. Методист Тернопільської універсальної наукової бібліотеки Ірина Врублевська розповіла, акцію до Всесвітнього дня книги й авторського права у їх бібліотеці проводять 9-й рік поспіль. Кожного року захід відбувається під іншим гаслом. Цьогорічним девізом акції є бібліотеки та цілі сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй. Проекція на майбутнє. Кожен відділ нашої бібліотеки представив виставку, яка розкриває ту чи іншу ціль сталого розвитку, розповідає про неї. Під час минулорічної акції користувачами бібліотеки стало 300 людей. Це великий показник, оскільки не завжди в день стільки людей мають можливість прийти і записатися в бібліотеку. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини.